нас практично досягнуто непоганих результатів по розкриттю таких досить тяжких, особливо тяжких злочинів. У нас на даний час майже 100% розкриті вбивства на території нашої області, крім двох. У нас відсоток розкриття майже 88% по вбивствах. У нас є два нерозкритих вбивства, це по яким на даний час проводяться слідчі дії. Ми маємо деяку інформацію, на даний час її перевіряємо. Практично у нас на 81% розкриті розбої в області. По шахрайствах також, якщо ви так повертаєтесь до вашого питання, нами також розроблено на даний час досить велика кількість буклетів рекламних, в плані таких рекламних застережень, де людям роз'яснюються всі види шахрайств, як на них реагувати, яким чином себе поводити. Ну от для зразку ми можемо показати, то розроблено такі от саме по шахраях. Можете, є от такі нас. Це буде, ми будемо намагатися у всіх великих організаціях і в школах, навчальних закладах, це буде все розклеєно, де буде вказуються, які у нас є випадки, застерігання, як уникнути і не стати жертвою практично по всім видам. Це у нас іде нас по шахрайству і по грабуванню, як не стати жертвою автомобільних злодіїв. Ну і дбати про свою безпеку. У такому плані ми будемо проводити це. Ми маємо достатньо сили і засобів для того, щоб належним чином забезпечити охорону громадського порядку і не допустити незаконного видобутку бурштину. Це наша принципова позиція, ми до неї будемо підходити досить чітко і виважено. На даний час ми також, окрім Національної гвардії, спецпідрозділів, задіяні і сили практично лісової охорони, як вже було сказано. Задіюємо ми також особовий склад наших райвідділів, спецпідрозділи світять. Тому на даний час говорити, що ми зняли когось там, чи якимось чином не забезпечуємо охорону, немає сенсу, тому що все забезпечується, є достатня кількість людей, сил і засобів. Ми будемо відштовхуватись від того, яка буде ситуація, яка буде інформація. Якщо ми будемо мати достатньо інформації про те, що може збільшитись кількість людей, які будуть мати бажання туди зайти, відповідно буде посилюватись і кількість людей, і відповідно будемо залучати інших, з інших регіонів, працівників правоохоронних органів. Передбачено достатню кількість працівників поліції, які будуть нести службу, як і безпосередньо в обласному центрі, так і в районах. Крім цього, передбачено резерви, групи документування, які також будуть нести службу в посиленому варіанті. Крім цього, у нас працює в цілодобовому режимі оперативний штаб, де надходить постійна інформація щодо проведення новорічних заходів. Відповідності до отриманої інформації ми передбачаємо достатню кількість працівників поліції. Відповідно, в новорічну ніч буде залучено 190 працівників поліції. Це в місцях, де будуть ці новорічні ялинки. Безпосередньо в складі патрульних нарядів буде залучено 234 працівника поліції. А саме в місті Луцьку буде 17 автомобілів, 11 піших нарядів і, крім цього, 35 працівників Національної гвардії. Передбачено достатню кількість, відповідно, також будуть працювати групи швидкого реагування, які надаватимуть практичну допомогу працівникам поліції, також у вирішенні будь-яких питань, які будуть виникати під час забезпечення охорони громадського порядку. Тобто робота в цьому напрямку проводиться, проводимо відповідно і роз'яснювальну роботу серед населення, а також збираємо всю необхідну інформацію для того, щоб забезпечити охорону громадського порядку на належному рівні. З урахуванням того, скільки буде проводитися заходів в області, відповідно, ми будемо передбачати достатню кількість працівників поліції.